Экс-депутату Севастополя Владимиру Галичию на 2 месяца продлили содержание под стражей в СИЗО. Такое решение принял Дарницкий райсуд. Адвокаты просили суд отпустить подзащитного под домашний арест из-за состояния здоровья. Им отказали. Галичий общаться с журналистами о депутатской деятельности отказался, лишь рассказал об условиях содержания. Экс-депутата Галичия подозревают в государственной измене. 4 человека в камере. Что еще могу сказать? Койки в 2 яруса. Что еще? Да, качество питания такое, что утром каша, шрапнель, в обед супчик из кукурузы дробленый и каша шрапнель. Вечером каша шрапнель с жареной рыбой, пережаренной так, что ее можно гвозди забивать. Продовжити по нашому Галичному Володимиру Олексійовичу збіжзахід тримання під вартою до 31.10.16 року включно. У задоволенні клопотання захисників Висоцького Володимира Івановича, Юровського Андрія Геннадійовича та Шапала Віктора про зміну запобіжного відмови. Я вважаю, що рішення в частині продовження дії запобіжного заходу є незаконним, оскільки вимоги статті 315 Кримінально-процесуального кодексу України регламентують нам про те, що прокурор має право звернутися з клопотанням про обрання або зміну запобіжного заходу. Такого поняття, як продовження, немає. В разі перебування в такому стані в умовах слідчого ізолятора може привести до негативних наслідків. Я вважаю, що порушено право мого підзахисного. Розгляд обвинувального акту по суті. Судове засідання призначено на 6 жовтня на 12 годину відповідно. Далі за процесом буде оголошено обвинувальний акт, Галичому роз'яснено суть обвинувачення та вирішено порядок дослідження доказів. Зокрема, допит свідків, надання доказів.